Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. У більшості сучасних людей немає ані часу, ані відповідних знань у галузі спадкового права, щоб самостійно вирішувати питання, що стосуються спадщини, тому необхідно вдаватися до допомоги спеціалізованих кваліфікованих спеціалістів із юридичною освітою і досвідом роботи. Саме тому у нас сьогодні в гостях юристка адвокатського об'єднання «Головок і партнери» Анна Боднарук. Сьогодні дамо вам змогу пояснити, щоб вона пояснила всі тонкощі спадкового права в Україні. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Нас вже не вперше. Доброго ранку. Вітаю. Так, дякую. Пані Анно, я хотіла з'ясувати, чи є серед тернополян взагалі традиція писати заповіт, і чи все-таки спадкування переважно у нас відбувається за законом? Ну, насправді є така статистика, Державна служба статистики її надавала. Наприклад, у 2017 році, ну це загалом по Україні, кількість складених заповітів, от якщо взяти взагалом спадкування, то 3/4% це все-таки спадкування за законом, а ще всього 1/4 спадкують люди за заповітом. Тобто, ну от така практика застосування. Раніше я зустрічала статистику трохи іншу. Наприклад, у 2013 році близько 2/3 спадкували за законом, а 1/3 спадкували за заповітом. Ну і це трохи інша, і інші числа, і інші цифри. Але загалом в розрізі областей, то статистика десь приблизно так само і зберігається. Тобто в Тернопільській області не виключення, не винятки. Дуже насамперед цікаво, з якими питаннями до вас звертаються громадяни найчастіше стосовно спадщини і наскільки ці процеси можуть довго тягнутися? Найчастіше загалом приходять люди з тим, що не можуть оформити спадщину через те, що той спадкодавець, який мав певне майно, не оформив до кінця на нього документи. Тобто, ну, взагалі, радянський період, коли в нас ще була така власність умовна, то люди не мали документів, вони до кінця їх оформляли. І коли в 90-х роках вже почалася приватизація, це стосується земельних ділянок, квартир в меншій мірі, бо все-таки житловий фонд, він такий більш упорядкований. А от земельними ділянками більше питань, більше проблем. Тому що рішенням органу місцевого самоврядування земельна ділянка передавалася, а далі людина просто жила, собі там господарювала і не оформляла документи. І таких випадків насправді найбільше, коли вже тієї людини немає, а є її спадкоємці, і вони хочуть і намагаються оформити свої документи на спадщину. Це приміщення, так, або земельна ділянка? Земельна ділянка, або навіть будинок, немає свідоцтва про право власності на будинок, і немає державного акту, ще як в попередні періоди, які видавалися. Людина цього не оформила, не знала, можливо, ну не подбала про це одним словом. Це в різні періоди часу було затратно, більш затратно чи менш затратно, тобто сам процес оформлення вартував певну кількість грошей, і відповідно люди цього не робили. Ну, насправді не знали або не подбали просто про це. А зараз спадкоємці, які хочуть користуватися там чи земельною ділянкою, чи городом, чи садовим будинком, чи взагалі тим житловим будинком, як правило, це все-таки в селах, мусять подбати про те, щоб оформити для себе документи. Так, і вони в такому випадку мають звернутися до суду. Найчастіше вони мають звернутися до суду, щоб суд встановив, що до них в порядку спадкування перейшло право власності. Оце така найбільш актуальна. Є, звичайно, ще питання про визнання заповітів недійсними, але, ну, так як ми бачимо... А чому вони можуть бути недійсними? Заповіт може бути недійсним, тому що, наприклад, ну, ставлять питання про те, що це не була вільна воля спадкодавця. Ага, навіть так. Так, тобто, можливо, він був хворий, чи вона була хвора і не усвідомлювала значення своїх дій. Можливо, хтось стиснув, чи шантажував, для прикладу, чи якимось обманним чином. Але ж це відбувається з нотаріусом, так? То яким чином нотаріус може тиснути? Чи... Це так, це відбувається з нотаріусом, але функція нотаріуса лише засвідчити заповіт.
тобто відобразити в документі волю спадкодавця і зареєструвати цей заповіт. Нотаріус не має функції такої. Нотаріус не живе постійно з тою людиною вдома. І не знає насправді під впливом яких обставин складається той чи інший заповіт. Тому так. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникатимуть запитання стосовно цієї теми до нашого гостя, телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших телеекранів. І я ще хотіла закцентувати увагу саме про спадкування за законом, як відбувається ця процедура, якщо людина не написала заповіт. За загальним правилом, людина не написала заповіт і відкривається спадщина за законом. Mm-hmm. Тобто спадщина відкривається одразу по смерті людини. І для того, щоб прийняти спадщину, вступити в права власника майбутнього, спадкоємці мають подати до нотаріуса за місцем проживання тої людини, яка жила, тобто жила в Тернополі, в місті Тернопіль, наприклад, подати заяву про прийняття спадщини. В нас спадкування відбувається за чергами. Тобто, якщо спадкує попередня черга, кожна наступна усувається. І, відповідно, якщо немає там спадкоємцем першої, а потім другої, третьої черги, то вже хіба тоді наступні особи, які ходять до наступних черг, можуть спадкувати. До першої черги спадкування найперше входять діти, батьки і той, що пережив з подружжя. Uh-huh. Ось, якщо немає нікого з цих людей, то вже вступає в права друга черга. Сюди входять рідні брати і сестри спадкодавця, і також діти, баба з однієї і з іншої сторони. До третьої черги вже відносяться рідні тітко і дядько. Тітка і дядько, перепрошую, з одної і з іншої сторони також. Четверта черга спадкування вже такі інші відносини. Це люди, які більше ніж 5 років проживали з спадкодавцем однієї сім'ї, але не було зареєстровано шлюб, наприклад. Ну і п'ята черга спадкування – це всі інші родичі, які є в спадкодавця до 6-го ступеня споріднення, тобто за кількістю народжень. Ще дуже цікаво, в який термін треба надати документи для оформлення спадщини і що це за документи мають бути? Для оформлення спадщини з часу відкриття спадщини, з часу смерті людини, треба подати заяву про прийняття спадщини нотаріусу. І цю заяву потрібно подати до півроку, є встановлений 6-місячний термін, щоб прийняти спадщину в подальшому. Але є такі випадки, наприклад, якщо спадкоємцем є малолітня дитина або недієздатна особа, то вважається, що вона спадщину прийняла. Їй таку спеціальну заяву подавати не треба. Тобто закон якимось чином захищає цю людину від того, щоб вона не була позбавлена права на спадкування у зв'язку з тим, в силу віку чи в силу певних обставин. А коли вона, власне, вже отримає цю спадщину до досягнення повноліття, чи можна вже з 14 там, років? Чи з... Давайте зараз ми до цього дійдемо. І ще один випадок, коли людина, яка постійно проживала зі спадкодавцем, проживала більше ніж рік зі спадкодавцем за одним місцем, то вважається, що вона спадщину прийняла також. Тобто їй цієї спеціальної заяви не треба подавати. Всі інші мають подати заяву. І вже тоді буде з'ясовувати нотаріус, чи це, яка це черга. А на рахунок Я мала на увазі, ви кажете, що якщо дитина ще не досягла повноліття, то вона має одразу право отримати спадщину. Вважається, що вона прийняла спадщину. Просто а коли власником стати тієї? На дитину можна зареєструвати право власності, але лише те, що розпорядження власністю вже буде здійснюватися з повнолітнім, з досягненням повної здатності. Так. А, власне, вступ в права власника відбудеться вже після того, як мине півроку від часу смерті. Всі, хто мали подати заяви, подали заяви про прийняття спадщини, і тоді вже нотаріус буде видавати їм свідоцтво про право на спадщину. І це свідоцтво – це є документ, який посвідчує право власності на майно, яке набуте в результаті того, що люди спадкують за спадкодавцем, там, за своїм родичем чи іншою людиною. Перейшли повільно до теми оформлення спадщини уже за заповітом. Давайте обговоримо процедуру оформлення спадщини саме цим способом. В такому разі людина повинна прийти до нотаріуса і посвідчити свій заповіт. Треба насправді продумати, як, кому і що має відійти, в яких частках. Тут є дуже велика
комбінація випадків, тобто можна в заповіт включити все своє майно, можна включити не все своє майно, можна визначити частки, що тому і тому буде... Умови, можливо, навіть якісь. Так, можливо, є навіть умови, можна визначити частки, кому і скільки у відсотках, а можна визначити певне майно, що тобто ціле одне майно одному спадкоємцеві, іншому. Якась частина може бути не охоплена заповітом, тоді чи в права спадкоємців вступають відповідна черга спадкоємців за законом. Так. Okay. Є заповіт з умовою. Наприклад, якщо в спадкоємця будуть народжені діти, або він здобуде певну освіту, або буде мати якесь інше досягнення, якого там, наприклад, бажав спадкодавець, то після досягнення такої умови він може бути спадкоємцем, може стати власником майна того спадкодавця. Але ці умови не повинні суперечити засадам моралі насамперед. Так, тобто не можна ставити в умову щось таке абсурдне. А може, наприклад, людина, яка пише заповіт, своїм заповітом повісити на якогось якісь обов'язки, що будуть стосуватися мати немайновий характер? Так, можна спадкоємця зобов'язати вчинити певні дії. Наприклад, розпорядитися якимось майном, документацію, комусь щось відправити. Угу. Має право також спадкодавець висловити своє побажання щодо поховання, щодо ритуалу. Mm-hmm. Тобто такі моменти теж можуть бути передбачені заповітом, знову ж таки, якщо вони не є моральними чи якимись. Розкажіть детальніше про процедуру написання заповіту. Найперше, такий найпоширеніший випадок, це людина приходить до нотаріуса, складає свій текст заповіту, тобто вона вже має якісь там міркування, думки, так. Міркування, можливо, ви зафіксували їх на папері, і нотаріус це посвідчує. Якщо людина живе в такому населеному пункті, де немає нотаріуса, то вона може звернутися до органів місцевого самоврядування. Там є посадова особа, яка може посвідчити заповіт. Заповіт буде не буде секретним, він буде таємним до того часу, поки помре людина. Тобто лише той нотаріуський посвідчує, і спадкодавець будуть знати його зміст. Секретний заповіт – це теж таке явище, передбачене цивільним кодексом. Коли навіть нотаріус не знає, що написано в заповіті. Тобто це збукований конверт, підписаний спадкодавцем, він посвідчується, і він тоді, зрозуміло, стає відомий всім лише після смерті особи. Нотаріус визначає день, коли він… Можливо, так. А ще можуть посвідчити заповіт керівники лікувальних установ, де знаходиться людина на лікуванні, або начальник військової частини, де служить, а так само і члени сім'ї того військовослужбовця, якщо вони не проживають десь за своїм місцем реєстрації, куди виїхали на місце служби, то теж може керівник військової частини посвідчити заповіт, чи там капітан корабля, якщо в плаванні. Ну, тобто є такі моменти, коли може посвідчити якась інша. Якась інша особа. Я ще хотіла з'ясувати стосовно того, ось... Є дуже важливе, насправді, запитання. А що стосовно оподаткування спадщини? Оподаткування спадщини, так, має місце. І є такі три ставки податку в разі, якщо спадкоємець прийняв спадщину. Тобто він набув якесь майно і, відповідно, повинен сплатити певну суму податку. Тобто є 0%, є 5% і є 18%, найвища ставка. Якщо говорити про 0%, то її не сплачують податку взагалі. Це є особи, які визначені податковим кодексом як перша і друга ступінь спорідненості. От хто входить до цього ступеня спорідненості, то він не сплачує податку взагалі. Це майже збігається з першою і другою чергою спадкування. Це є так само батьки, діти, спадкодавця, той, хто пережив з подружжя, рідні брати і сестри, баба, дід. Але ще податковий кодекс включив туди онуків. Бо онуки цивільним кодексом не передбачені ні в першій, ні в другій черзі, вони взагалі входять до п'ятої черги, а податковий кодекс каже, що онуки теж не сплачують податку. 18% найвищу ставку сплачують нерезиденти. Нерезидент отримав спадок майно в Україні і тоді повинен сплатити такий найвищий відсоток. Всі решта сплачують 5%.
5%. Це загальна. Крім того, є ще військовий збір, 1,5%, його повинні сплатити лише ті, хто платять податок. Тобто, якщо це 0%, то немає військового збору, якщо це 5%, то ще 1,5%, і якщо це 18%, то знову ж таки ще 1,5% військового збору. А так само, якщо резидент, наприклад, отримує спадщину майно з-за кордону, коли десь помер родич чи там спадкодавець за кордоном, то цей дохід, ну, який, по суті, перетинає наш кордон, якщо так можна сказати, то він теж оподатковується ставкою 18%, як іноземний дохід. Я так зрозуміла, що найменше питань виникає зі спадкуванням, саме якщо є заповіт, так тоді менше питань виникає. І я би тоді хотіла з'ясувати у вас, наскільки важливо писати заповіт, з якого віку, можливо, ця інформація буде корисною саме для наших телеглядачів сьогодні. Заповіт може скласти повнолітня дієздатна особа. Крім випадків, наприклад, набуття повної дієздатності до досягнення повноліття. От, наприклад, якщо жінка зареєструвала шлюб, вона може це зробити до досягнення 18 років, вважається, що вона вже дієздатна, вона і може скласти заповіт. Якщо так само, як жінка неповнолітня народила дитину, вона набуває дієздатності, в принципі, вона може скласти заповіт. А за загальним правилом, повністю дієздатна повнолітня особа може скласти заповіт. Є ще, звичайно, такі випадки, коли спадкоємці усуваються від права на спадкування. Для прикладу, особи, які не могли зареєструвати шлюб, там, бо вони, наприклад, в родинних стосунках знаходяться, ну, сімейний кодекс ставить нам такі обмеження, то вони не можуть спадкувати один після одного, для прикладу. Також людина, яка перешкоджала спадкодавцеві скласти заповіт, якимось чином зумовлювала виникнення в неї права на спадщину, або сприяла збільшенню своєї частки, вона також може бути усунена від права на спадкування. Тобто теж передбачені випадки цивільним кодексом. А взагалі, я так ознайомлювалася на сайті Міністерства юстиції України, є такий формуляр, де можна, ну, більш-менш типову форму заповіту передбачити. От, так собі продумавши, спланувавши, вже там маючи свої міркування, їх принести до нотаріуса. Маючи власність. Сам перед, так. Принести ці документи і висловити свої побажання. І, ну, нотаріуси насправді консультують і допомагають. Це правильно. Ми вам дуже дякуємо, що завітали нас в студію. Хочу нагадати всім нашим телеглядачам, у нас зараз в студії Анна Боднарук, юристка адвокатського об'єднання «Головок та партнери». Ми вам дякуємо, дякуємо і бажаємо гарного дня. Дякую вам. Дякуємо, друзі, і вам за те, що впродовж цих 2 годин ви були разом з нами, можливо, і не 2 цілком, а так моментами. Натомість ми вам дуже вдячні за вашу підтримку, ми її відчуваємо, а зараз у сучасному світі дуже важливо підтримувати один одного, аби уникати різноманітних конфліктів і конфліктів такого всенародного масштабу, які відбуваються зараз у нас.